Я вітаю глядачів телеканалу «Рада», в ефірі програма «Власний погляд». Верховна Рада ліквідувала земельний банк. Про аргументи на користь такого рішення ми будемо говорити в нашій студії з Іваном Томичем, головою Союзу обслуговуючих сільськогосподарських кооперативів. Я вітаю вас в нашій студії. Іване Федоровичу, уряд, коли вийшов з ініціативою ліквідації земельного банку, основним аргументом його було, що цей банк було створено для корупційних схем. Насправді це так? Це так. І тут рішення однозначно правильне, але ця тема є безумовно не такою простою. Перш за все, якщо характеризувати характеристику реформи в аграрному секторі, то якраз фінансово-кредитна система від 90-х до сьогодні, вона не залишилась зорієнтованою на розвиток сільського господарства, фермерства, дрібного сільськогосподарського товаровиробника. Це цілком реально. Ціни на кредитні ресурси, які є, і термін, на який надаються, вони недоступні. І тому практично в цих умовах, як інструмент під землю українську, видавати довгі і дешеві кредити, і не тільки для модернізації, а й під гарантії ринку землі і куплі землі для використання в сільськогосподарському виробництві. Тому ця тема є досить актуальна. Я був автором закону, першого закону про державний земельний банк у 2003 році. Верховна Рада тоді не підтримала, але зміст у законопроекті був зовсім інший. Тобто це інституція другого рівня. Інституція, яка працює з банками, які кредитуватимуть під землю, а не безпосередньо, які здійснює операції і розпоряджається землею. Тобто тут було закладено... Функціональні особливості зовсім інші були. Зовсім інша стратегія і зміст вкладався. А тут чисто ясно було, мета одна – сконцентрувати під кришею влади тодішньої, інструмент захоплення українських земель, землі державної, землі комунальної власності, землі, які знаходяться у користуванні фермерських господарств, відумерлі паї і цілий ряд інших невитребуваних. Це більше 10 мільйонів гектарів землі. І стратегія полягала в тому, що найближчий час взяти контроль над цими землями і, безумовно, під кредити, під інші схеми передати китайцям. От дивіться, історія земельного банку дійсно досить тривала. Понад 10 років, з 2002 року з'явилася ідея його створення, потім в різних варіантах вона проявлялася. Одним із ініціаторів дійсно були саме ви, створення такого земельного банку. Його ніби зробили, запровадили, він так і не запрацював, земельний банк. Зрештою, роботи реальної ми не побачили. Чому так довго мовчали, якщо там були закладені такі корупційні схеми? Тоді ситуація була цілком зрозуміла. Особисто наша організація, фермерський рух, асоціація фермерів, ми говорили про те, і ми чітко наполягали на позиції ті, яка відповідала інтересам українського селянства. Цілком зрозуміло. Тобто раціональне зерно все-таки було. Підтримку якусь могли аграрії отримати, зважаючи на ті довготривалі і дешеві кредити. Це обман. Обман очікувань. Навіть. Через те, що там закладались зовсім інші інструменти. Там не закладались інструменти для підтримки сільськогосподарського товаровиробника, українського фермера, господаря на землі, а механізм забрати землю. І якраз ця схема, яка будувалась, вона на всіх щаблях. Законодавча база у такому напрямку, наглядова рада, контроль за політикою банку. Там все було під одною кришею. Сім'ї, рада сформована непрозоро. Це другий крок. І у тій ситуації загалом правовій, в якій ми тоді знаходились, цілком зрозуміло, що селянин мав одне право – закласти, якщо б здійснювалось, у заставу землю, і більше вже ніколи нею не тобто перестати. Тобто така була свого роду пастка за зниженими цінами, викуповувалися земельні ділянки, ніби під кредити, але насправді такі, це було таке узаконене відчуження? Це були такі обіцянки. Під такими обіцянками зовні, продекларованими, готовився інструмент під назвою «Державний земельний банк».
Одне важливе те, що цей інструмент не запрацював. І цілком зрозуміло, з іншої сторони... Тобто це єдиний позитив від земельного банку, можна так вважати? Це єдиний позитив, тому що не нанесено серйозної шкоди, хоча там з бюджету кошти виділені. От 120 мільйонів гривень, які мали передбачалися як статутні для цього запровадження, вони були виділені. Законом про ліквідацію передбачено, що їх мають повернути. Де зараз ці гроші? Ну, це риторичне запитання. Давайте запитаємо, а де гроші Агропромбанку України? І хто відповів за ту політику знищення цього банку? Так само, я думаю, що і тут відповіді не буде. У нас, на превеликий жаль, це є трагедія нашої країни. Відповіді за такі резонансні справи немає. І тут я не вірю, що вони будуть. А взагалі, такий статутний капітал, 120 мільйонів, для земельного банку, який мав право розпоряджатися землями, мені здається, це навіть і на самому початку не фахівцю було зрозуміло, що це досить мало для того, щоб запускати спеціальну фінансову установу. Ну, тут суть стратегії полягає в іншому, якщо з точки зору говорити даної мети. Держава тільки вступає як інструментом і сигналом. Тобто 120 мільйонів – це, я б сказав, така політична вклад, політичний вклад держави, що це є державний земельний банк, який підтримує держава. А далі найважливіший інструмент застави гарантії – це українська земля. Але тут є багато питань законодавчих теж у цьому плані, але цілком реально, що та кількість землі, яка могла бути під впливом земельного банку, це сотні мільярдів гривень. І такі інструменти працюють. Ну, зрозуміло, тут ніхто не ставив питання на інструменти, які будуть приносити користь і добро як і суспільству, так і громадянам, а просто чисте шульство. Я так, наскільки я знаю, що Верховна Рада навіть ухвалювала певні законодавчі зміни до профільних законів, які регулюють земельну сферу для того, щоб запустити механізм земельного банку. Що з тими законами? Вони автоматично після ліквідації земельного банку скасовуються, чи їх потрібно переглядати ще законодавство? Ну тут, якщо говорити загалом, то треба сьогодні у сфері земельних відносин сідати за круглий стіл фахівцям, політикам, представникам влади і давати відповідь на ці всі проблемні. Це дуже маленький штрих, що стосується земельного банку і внесення змін, які передували створення земельного банку. А загалом у сфері завершення земельної реформи і у сфері врегулювання земельних питань, які сьогодні є надзвичайно гострими в суспільстві, ми не маємо ніякої відповіді. Ми маємо відповідь просту. Це, я б сказав, рішення по мораторію, яке сьогодні діє і яке не дає відповідь, а що далі. Тобто терміни збігають, а відповіді далі немає. Ми обов'язково ще поговоримо зараз і про земельну реформу, але стосовно земельного банку хотілося сказати, що дійсно це винахід саме український, оскільки аналогів у світі не було. Були подібні варіанти, але не в такому контексті, як земельний банк. Такому, як пропонувався інструмент Державний земельний банк, який розпоряджається землями, який здійснює кредитування і фінансові операції у сфері аграрного сектору і під заставу, в тому числі, землі, аналогії такого спруту у світі немає. Ну, скажімо, в такому обсязі повністю всі функціональні особливості, що стосуються земельних... Де можна знайти те, що як господарська структура банк розпоряджається землями? Ну, це сіяти будуть банкіри, збирати, торгувати, доїти, і вирощувати хліб, так далі. Ну, це цинічно. Замкнений цикл. Це цинічно звучить. Тому цілком зрозуміло, що така концентрація, я б сказав, діяльності, вона по природі, навіть не по економічних категоріях, вона є шкідливою і безперспективною. Але все-таки, говорячи про його діяльність і ті механізми, які мали запрацювати з запуском земельного банку, насправді, чи можна вважати, от
ті схеми, які були запропоновані в рамках цього закону, ну, свого роду прикритим схемами продажу землі. Адже реального механізму ринку землі в Україні ще не існувало, а в рамках земельного банку можна було продавати, змінювати власників земель, які сільгоспугідь, які були в державній власності. Ви праві, спроби, які, давайте пригадаємо, які відбувалися щодо запровадження ринку землі, закон про ринок землі, перше читання, пропозиція, другий вихід і ті дії, які відбувалися, зокрема й ми, громадськість, фермерський рух, Союз кооперативів, ми брали участь в недопущенні. І ті акції, які під стінами Верховної Ради проводились, вони загалом не допустили до прийняття рішення щодо запровадження ринку землі. Тоді пішли в обхід, цілком зрозуміло, відтермінувати на довгий період, а через земельний банк, через систему внесення змін щодо державного агентства, її функцій, сконцентрувати ресурси земельні у цьому, я б сказав, об'єднанні Державної земельної агенції, Державного земельного банку і сім'я, які б могли напівзаконно контролювати ресурси, розпоряджатись і не тільки у межах України. Це з Китаєм чітко ясно. Тут були домовленості щодо під гарантії надання кредитів і щодо створення умов для того, щоб китайці прийшли на нашу землю і не тільки користувались. Варто нагадати нашим глядачам, що дійсно в рамках домовленостей між Україною і Китаєм була там передача частини землі для того, щоб вони вирощували тут врожай. Це була така прихована передача, казали, що в принципі частина України стане уже китайською. Да, це була дуже небезпечна, дуже небезпечна ситуація. І якраз важливий є той момент, що ці угоди, які підписувались таємно, за які там, скажімо, відбріхувались цинічно, через те, що одне робилось, секретно підписувались умови, а публічно говорили, ми нічого не робимо, ну там зустрілись, поговорили, ну ми нічого не... І мова йшла про сотні гектарів, тобто тут... Мова йшла про 3 мільйони гектарів. Це вже були домовленості, які були підписані. Це дуже значні... Ну, це 3 мільйони гектарів, це європейська країна, як ми рухаємося, одна із європейських країн в повному обсязі. Іване Федоровичу, але от якщо говорити загалом про підтримку сільського господарства, які механізми мають працювати? Якщо ми земельний банк ліквідували в силу тих обставин, про які ми зараз згадуємо, але що має з'явитися навзамін для того, щоб підтримати сьогодні аграріїв дешевими кредитами, довгостроковими кредитами? Як це має виглядати на сьогодні? І я так розумію, що потрібні зміни на правовому рівні. Ми починали наш ефір з того, що сьогодні першочерговим інструментом для розвитку аграрного сектору, особливо середніх дрібних товаровиробників, розвитку сільської місцевості, робочих місць, я б сказав, збереження України, є фінансово-кредитна політика і система. І такої системи повинен бути інструмент. Якщо цей інструмент не буде сформований, він сьогодні діє в поляків, він сьогодні діє в Румунії. Я не говорю за країни Старої Європи. Де за рахунок цієї фінансової системи є можливість розвиватись виробнику, розвиватись сільській місцевості. Це різні програми, які уряд здійснює через підтримку бюджетну і інструменти. Чи то агенції, неважливо, як вона буде називатись, не обов'язково банк, які здійснюють цільову підтримку того чи іншого сектору, чи того чи іншого напрямку. Кредитні ресурси в Європі сьогодні по деяких напрямках для фермера, для сільгоспвиробника 0,7% річних. І термін 25-30 років. По деяких напрямках найважливіші. Деякі напрямки є 2%, 3-4. Тому це йде, я б сказав, системний підхід, де більш пріоритетно треба приділити увагу. Там наймаксимально держава підтримує. Де інакша ситуація, тоді дорожчі ставить ресурси. Тобто це комплексний такий підхід має бути, аналіз. Це фінансово... Кредитна політика зовсім інша, яка для села.
Політика уряду і країни, вона однозначно повинна. І на завершення, все-таки про земельну реформу, досить коротко ми завершуємо. Який має отримати розвиток це питання, адже поки що про нього забули, але насправді закінчується мораторій, що робити далі? Ну, мораторій ще не закінчується, але 15-й рік швидко збігає, як і вже 14-й завершується скоро. Тому сьогодні треба серйозно давати відповідь цьому плані. І тут ми пропонували ще в минулому році національний круглий стіл з участю фахівців. Якщо ми говоримо про Конституцію, сьогодні обговорюємо, то це не менш важливе питання – долі України. І тут необхідно з точки зору фахівців, з точки зору громадськості, з точки зору політики, органів влади підійти до розв'язання цієї проблеми, щоб суспільство було заспокоєне. І щоб люди побачили, що ніхто не збирається вже грабувати і нагрівати руки і те, що в нас відбувалося на українській землі. Заводи можна відбудовувати, желізну дорогу можна відбудовувати, все можна відбудовувати. Ну, землю ніхто вже її не поверне, якщо ми зробимо непоправимі кроки. Іван Томич, голова Союзу обслуговуючих сільськогосподарських кооперативів, гостем нашої студії. Дякую вам за участь у нашому ефірі, нашим глядачам. Дякую за увагу до парламентського телеканалу «Рада». Залишайтеся з нами і надалі, адже ми робимо політику. Зрозуміло.